Мені взагалі і зараз, так, щоб я дуже подобалася армія, то ні. Бо є там тупіші, є розумніші, є там красивіші, і треба знайти підхід. Штурми, авіація різна, артилерія, танки, які хочеш. 95-та десантно-штурмова в найгарячіших точках. Постійно. Він так піднімає на мене голову, думає, ти що, ненормальний. Я вважаю, це дно, по-перше. Це... З чиєї сторони? Колишня дружина Олена Мандзюк, вона блогерка-мільйонниця, відома. Ні, вона більш, не більша, скажімо, інстаграмна, а я в іншу, в тік-ток мені вижив, і це класно. Воїн і блогер Руслан Мокрицький. Знайомтесь, хто не знає. Привіт. Привіт. Що було раніше у твоєму житті? Війна чи тік-ток? Війна, звичайно. От з того, що я читала, бачила про тебе, що це не було таким спонтанним рішенням, не в перший день ти пішов у центр комплектування. Як дозрівало це рішення? Ну, я говорив з дружиною, сам якби приймав це, то, що я не буду поряд, то, що не буду там в комфорті і так далі. Ну, в мене був бізнес, і треба було з ним вирішити, скажімо так, питання. І через там 3 місяці я пішов в ТЦК. І мене ще не хотіли в Хмельницькому брати, то я ще через район, щоб. А чому усе ж таки десантно-штурмові війська? Я хотів попасти в таку бригаду, скажімо, з історії, типу, напрацьовану. Я розумів, що таке напрацьована бригада, тобто в них вже там є свої, скажімо, алгоритми дій під час бойових дій саме на нулі. А перед цим був якийсь військовий досвід? Ні, взагалі. Мені взагалі і зараз, так, щоб я дуже подобалася армія, то ні. Раніше ж, напевно, сам керував бізнесом, а тепер тобою керують і віддають накази. Так. Ну, це незвично, але я звик. Вже так, як я 1,5 року, то якби ніби вже до цього звик. А вже такі моменти, типу, там якісь особисті, то це вже от з ними там борешся і туди-сюди. Ну, я виконую свій обов'язок, зараз війна і просто так треба. Скажи, а з'явились за цей час якісь такі от скіли, що ти сам від себе в шоці, що ти не очікував від себе, що ти таке зможеш? Скіли. Ну, я, скажімо так, перевірив характер свій на такому самому, такому жаркому, скажімо, в жарких подіях. І, в принципі, справився. І я радий з цим. І скіли, ну, я працював там зі зброєю, скажімо так. Те, що я раніше взагалі нічого не вмів, там РПГ, там бульдог, не знаю, ну, різна зброя, ще, там кулемети і так далі. А навчався цьому в Україні чи і за кордоні були навчання? У мене було учебка перша моя була в Англії. А коли я вже навчався на сержанта, типу командира штурмового відділення, то були в Німеччині. Навчання чому? Або яке навчання давалося найскладніше? Що опанувати от найважче було? Найважче опанувати, ну, так як це навчання, ти, в принципі, розумієш, що, наприклад, от сержантські самі курси, ти розумієш, що в тебе буде відділення, і ти відповідаєш за їхнє життя. Тобто нема в тебе якогось часу, щоб зробити правтик якийсь. Ти постійно маєш чітко, доступно пояснювати в самих екстремальних умовах, щоб всім дійшло, бо є там тупіші, є розумніші, є там красивіші, і треба знайти підхід саме от до кожного, щоб пояснити, що робити, бо там робиться різне. Ну, завжди вдається? Чи буває, що от просто розумієш, що от все? Та ніби, так як я от, в мене був бізнес і була велика там команда, скажімо так, то ніби я якби розумів вже такі, що різні є люди, треба різний підхід і так далі. Але якщо всім доступно і пояснюєш, що ти пояснюєш не через те, що ти там тупий, чи там я тупий, а через те, що це доступно і щоб всім було все зрозуміло, алгоритм дій якийсь свій. 95-та десантно-штурмова в найгарячіших точках. Завжди. Де от було найспекотніше? Ну, зараз мені здається, що зараз всюди спекотно, а ну, і те, що я, скажімо, де воював, це в лісі Серебрянському під Кріміною. Був 23-й рік, лютий, березень,
і частина квітня там просто було, скажімо так, я не знаю, що не летіло там, туди. Штурми, авіація різна, артилерія, танки, які хочеш, тобто весь перелік їхній. Потім воно якось зменшилось інтенсивність, потім знову воно так набрало десь в середині літа і знову понеслося це аж до зараз. У вас вистачало на той період, коли ти там був, вистачало людей і техніки? Були в лютому і в березні були великі проблеми з артилерією в нас. Просто не було боєприпасів, нам приходилося справлятися, скажімо так, приходилось так, як справлялись. Потім стало краще. Із того, що ти розказуєш, от мені, наприклад, важко уявити, де і як можна було знайти час для того, щоб вести свій TikTok. Як в тебе, в твоєму воєнному вже житті він з'явився? Коли їздиш, скажімо, на бойові, тобто там 2-3-4 дня там в кого як, тобто на ноль, ти бачиш різні речі, дуже погані речі, і страх, і жорстокість, там смерті, поранення, біль, там і так все це перемішкою. Коли ти приїжджаєш назад, тобі треба відновитись не фізично, а психологічно для того, щоб, бо ти знаєш, що через два дня ти знову ж повертаєшся туди, а там, можливо, вже вбили твого друга, і ти його виносив, а можливо, там, ну, різне могло статися. Треба відновлюватись психологічно, це саме важко. І я шукав спочатку, там, я там бігав, не знаю, ходив на Нову пошту просто пройтися, ну, шукав якісь шляхи, щоб відволіктися. І от там через якийсь період я знайшов так, що можна знімати якісь там кулінарні відео. Ну, та це, ну, і час займає, відволікаєшся, потім ще й поїсти з пацанами можна. І, ну, класно провести час, якісь там 2-3 годинки. Найулюбленіша страва там – це яка? Найулюбленіша? Та, напевно, що якщо так по-класному назвати, то паста, а так то макарони з якимось там, ну, там соусом, не буду казати, підливою там чи ще там, я не знаю, ну, різне там рис. Ну, таке, що швидко і напряжно робити. Наприклад, борщ, то важко це. Угу. Я звернула увагу, що у ваших роликах там, ну, такі інгредієнти або такі продукти, там і вирізка, і масло вершкове, згущене молоко, чи це от стандартні такі набори, ви постійно таке маєте, чи де ви таке берете? Ну, насправді, м'яса там достатньо, наприклад, то, що забезпечує ЗСУ, але, ну, там, в мене там була, наприклад, машина, я міг від'їхати там з Лимана в Славік і там в магазин заїхати. Це було теж, скажімо, свій ритуал. Там є нормальний супермаркет, я заходжу, і там ніби звичайне нормальне життя. І ти ходиш між рядами, свій вибрав то. Свій теж так відволікаєшся, сідаєш, їдеш назад і вже це готуєш з цього. От таке. Руслане, колишня дружина Олена Мандзюк, вона блогерка-мільйонниця, відома. От вона давала чи продовжує давати якісь поради, як що краще просувати, як краще контент такий зняти? Ні, вона більш, не більша, скажімо, інстаграмна, а я в іншу, в TikTok мені більше подобається, не знаю, і вона там мало що розуміє. Знаю, що близько 5 місяців перебуваєш у Хмельницькому, угу. Так? От я назвала Олену колишньою, за цей час, можливо, щось змінилося, можливо, вже ні? Ну, як змінилося? Тут як важко. Ми не то, що там якось сварилися, чи там, не знаю, у нас якісь скандали були. Просто так сталося. Зараз в гарних відносинах. Я знову повертаюся і поки що от так, ну, щоб нікого не травмувати. Рівно гарні відносини. Да, рівно гарні. Ну, повертаєшся до хлопців, які, ну, теж, напевно, по-різному складаються обставини. Можливо, за цей час понад рік як розлучилися, так? Ну, рівно рік. Можливо, за цей час уже якось проаналізували, що, можливо, робили не так, що б робили по-іншому, аби інших, можливо, вберегти? Я скажу, що от під час війни, то це, мені здається, там взагалі інша психологія в людей. В пар, в подружніх.
дітьми, там, я не знаю, як це там правильно переживати, от, якщо насправді, от я не знаю, як дати пораду, типу, бо це трагедія як і для одного, так і для другого, і для дітей. Але в нас така ситуація, і просто мені здається, що просто треба якось поставити чи на стоп, якось, щоб на паузу, да, щоб воно не спригали ці емоції вверх чи вниз і так далі. Тому якось так, щоб штіль і буде краще і одній половині, і другій, тому на фронті там чи і людині, яка тут, і дітей, скажімо так. А от є на війні місце для сентиментів? О, там особисто я, що помітив за собою, що, наприклад, я став, скажімо, такий емоційно рівний до будь-яких подій. Там мене там дуже важко переношу там втрати там друзів, якщо вбивають і чи помирають. От оце. А так то в мене взагалі зараз все рівно. І тільки от дитяча ця тема, типу, що там, наприклад, ну, русські десь там, коротше, по Харкову когось вбили дитину. Мене взагалі, ну, дуже це. Я не знаю, я просто про своїх думаю, дивлюсь фотки, мені так важко це дається. Дитяча тема для мене така, скажімо, сентиментальна. Ну, бо ви батько двох дітей, ну, сина можливо, і доньку. Можливо, так. Да. Я прям от навіть зараз говорю і вже якось. Важко стає. Як це назвати? Це не злість, це така, це якась трошки більше, типу, вона якась, ну, хочеться, щоб було в них в два, а то в три рази більше того, що, наприклад, вони роблять нам, типу, от така відповідь, щоб була. Наскільки далекі чи близькі ми, як ви вважаєте, від такої адекватної відповіді? Мені здається, зараз вже набагато ближче. Мені здається, що зараз, от, дивлячись по безпілотниках, як вони летять, по ракети наші, навіть наші ракети летять, тому я з задоволенням дивлюсь на це. Руслане, оте поранення, яке, власне, і привело тебе у Хмельницький, угу. Де це, як це сталося? Це біля того лісу. Класного. Ну, там зайняли наші недруги, зайняли позиції, скажімо, у нас оголився фланг, і нам треба було відштурмувати їх, або скажімо, зайняти дуже поряд позиції, щоб вони не зайшли до нас в тил. Це біля села Діброва, там така була ситуація важка, білий день, і треба було це робити, бо була б біда. Ми заходили з групою, я і ще один командир, скажімо, у нас два відділення було, і ми заходили, скажімо, туди, вели нас мавіки, один наш полетів, прилетіли їхні, і почали коректувати по нас вогонь. І отак, спочатку за 300-го там мого побратима я надав першу допомогу, почали відкатуватися, і там ще мене присобачило. А чим? От там був вибір, бо там працював АГС і міномет. І там, я не знаю, там дуже воно якось поряд, там пристріляна точка така була. Ну, це поранення прийшлось на руку, так? Так, це в праве плече і в ліву кисть. Я сам бистренько турнікет тянув собі. Тут я навіть не замітив, воно потекла кров, але вона так, це скажімо так, нічого. Мене евакуювали досить швидко. Опять я шпиталів, скажімо так, змінив, вже основне проходив лікування, операцію, все-все-все, це в Сумах. І через буквально там днів 10 мене виписали і на реабілітацію в Хмельницький. Весь час реабілітації, от це 5 місяців, так, близько 5, це все в Хмельницькому? Чи були і за кордоном десь реабілітації, ні, чи ще десь? Ні, я проходив все тут в нас, зробивши операцію на очах. Задоволені всім, як все відбувалося, чи дивіться, хотілося б, щоб по-іншому? Я чув багато негативу там на рахунок ВЛК, але то, що я проходив, наприклад, по МСЕКу і по ВЛК, в мене все гладко, і вони, ну, якби цікавилися на кожному етапі. Типу, от в мене, я навіть не знав, що в мене з зором проблеми. Вони раз і там перевірили. Там виявили, так? Да, угу. Якийсь там каратакону, скажуть, другого ступеня. Я, ого, каже, що якщо ще півроку, то буде біда велика. А наскільки відновилася рука? Рука нормально. Ну,
Можу зжимати вже ж. Сьогодні. І все робити те, що робив до цього на війні? Не зможу. Можеш... Не зможу. Тобто я не зможу падати, там, тримати нормально рукоятку. Чи ну, автомат я не зможу, але в мене будуть зараз трошки по-іншому воювати буду. Угу. І те, як по-іншому, ти зможеш робити? Це не заважає? По-іншому я сподіваюся, що зможу, що маю хист до цього, бо зможу набагато більше зробити, ніж навіть робив. Під час реабілітації ви продовжили знімати ролики у TikTok, бачила, ви там із бабусею готували, угу. із дідусем, угу. і там понад 2 мільйони переглядів з бабусею. А як вони отреагували? Чи легко погоджувались? Та їм весело, теж було прикольно, ну, зробили так. Для них це, скажімо, дивно було, але без негативу. Бачила і в Хотині, і в Меджибужі ви знімали. А чи були такі страви, які доводились от, ну, для цих зйомок вперше вам готувати? Ну, наприклад, кутю я ще не робив. Оце вперше готували кутю, так? Кутю вперше, угу. так. В принципі, там багато таких, що я ще не готував. Якийсь китайський салат, це з дідусем я готував, та я його не робив ніколи. Ви ж були власником кав'ярень, угу. так? Там теж пробували готувати? Це звідти той досвід? Чи це от просто спонтанно так от з'явилось таке бажання? Ну, це ніби, як можна сказати, хобі. Хобі, мені, ну, я дуже люблю смачно поїсти. Це от в мене прям одне з основних задоволень моїх в житті. І зараз. В тому числі це їжа. Чи вистачає таких місць у Хмельницькому, де можна реально класно, смачно поїсти? Дуже багато. Ну, реально просто там то дуже смачне, там то і можна вибирати. У Хмельницькому реально гарно розвинено це все, кулінарія. Скажіть, от зараз ви вже не маєте кав'ярень, так? Ви продали? Я продав. Продали. А от коли проходите чи проїжджаєте повз них, от які емоції, які відчуття, чи не жалкуєте за тим, що так сталося? Дивіться, я просто там, наприклад, завтра убуваю, там в мене там абсолютно немає ніяких емоцій взагалі. Типу, я думаю про те, що там мене чекає, як зробити краще і от таке. Це от оці дні перед від'їздом у вас такі от, ну, думки, ну, тільки там? Місяць перед від'їздом думки, не можна сказати, не там, а я вже сумую, бо розумію, що там знову довго не буду бачитись з дітьми, з друзями, з сім'єю, і от, ну, воно дуже мене, скажімо, журить зсередини. Помітно, Руслане, що зараз, ну, не той настрій, тому що от-от від'їзд, але з попередніх інтерв'ю і з відгуків ваших друзів знаю, що, ну, такий по життю ти дуже весела людина і оптимістична. Дуже весела і деколи, напевно, чересчур. Була історія в нас, ми були з моїм побратимом, у нас якраз був штурм, нас штурмували. Там з танком, з мавіками, з кидами, зі всім. От. І пройшло 10 хвилин штурму, вони вже підходили і поранили в голову мого друга. І він, і ще танк, теж вистрілив, його ще контузило при цьому всьому. І він отак на карачках повзе, каже, показує, що вже все, типу, в нього кров, блює кров'ю. Я його посадив. Весь цей час там ухожу, відстрілююсь, ну, розумію, що треба. І він отак бліє кров'ю. А я думаю, як його відволікти, типу, ну, говорю, ти куди ти блюєш, на мій спальник? Типу, і отак. Він блює, і отак навіть моментом, ну, я дивлюсь, що він вже все, капець, він вже там, ну, йому погано дуже. Він так піднімає на мене голову, думає, ти що? Ненормальний, але я його ще заставляв цей патрони заряджати, бо там постійно вів вогонь, і він ще отак ці всі патрони всі в крові, і він ще отак в'єлі робить оце все, і отак ще патрони заряджає. І він залишився живий? Залишився живий. Я сам здивований був дуже. Покажу вам фото після цього, угу. рентгену.
Може, це якраз той момент підтримки і такого оптимістичного настрою і спрацював? Можливо, можливо, бо це було для нього, напевно, дуже дико почути. Він не очікував, що після такого поранення, ви ще скажете, заряджає патрон. Ні, він вже все, я не знаю, я думав, що він загине. І нас штурмували, тобто вже вони дуже близько були, там по 20-30 метрів контакт був. Тобто ми перекрикували з ними. І я думав, що вже все, але... Таке диво сталося. Да. Ну і ми їх там нормально пережили. То теж диво, і вижив, це класно. Коли ви повернулись і, ну, не повернулись, а були на реабілітації тут у Хмельницькому, як стосовно друзів? Чи залишились друзі друзями, і чи спільні теми для розмов у вас залишились? Залишилися друзі друзями, але от розмови, я розумію, що там... Просто я там перший раз розказав, там, що там відбувається, ну це ж всім цікаво, там, що я там переживав і так далі. А далі я стараюся до цього не повертатися, сам не хочу. І я розумію, що там, наприклад, з людьми, з якими пройшли війну, у нас набагато є там більше про що поговорити в плані життя. Там багато тем різних. Але я надіюся, що не так ще довго буде тривати війна, і я не відвикну від нормального, скажімо, цивільного життя. Що мотивує і демотивує на війні і тут, у тилу? На війні мотивує, ну, наприклад, мене мотивують там друзі, побратими, з якими от є пацани, які включені в плані роботи, типу, виконати завдання. Бо я ж не такий там воїн крутий, що там багато. Там є хлопці, які реально довго служать, знають все і так далі. Ну, я вже теж нормально, скажімо так, знаю. Але от вони мене мотивували, ну, досвід мене мотивував. Відношення до якихось таких стресових, екстремальних ситуацій. Де мотивує, ну, зрозуміло, що це 300-200, це всі, то вона так важко проходить. Тут, в Хмельницькому, у мене, ну, зрозуміло, що діти, вони мене заряджають всім, чим можна. І на війні вони теж заряджали мене, скажімо, на позитив, не здаватися, боротися. А де мотивує це загальний цей зараз такий в нас, мені здається, важкий період країни от, в суспільстві, розлом цей зараз з мобілізацією, з цим законопроектом, зараз є якісь там тьорки Залужний, Зеленський, воно дуже відчувається, як діляться на два табори країна, типу військові, які вже воюють. І вони там своє бачення мають, як має розвиватись країна. І зараз, наприклад, ті, хто, скажімо, буде воювати точно, і вони ще просто про це не знають. Вони просто про це не знають. І як вони реагують на це. І вже от є це дуже така, скажімо, легенький такий розкол. Ну, я думаю, що буде все точно добре. Того, що в нас, в принципі, люди розумні. І все буде нормально у нас. Руслане, а от якби тоді влітку 22-го ти не пішов на війну, ну так би склались обставини, і от зараз прийшла б повістка, як би ти чинив? Я такий, що без проблем. Ну, я взагалі вважаю, що кому от приходить повістка, ти, типу, в тебе є там день-два вирішити проблеми і погнали, бо ну просто немає часу. Всі будуть воювати, і немає часу у нас, щоб це хтось кудись буде їхати, морозитись і так далі. Так не вийде. От як тобі, можливо, видніше? От що варто було б робити по-іншому для того, щоб це реально було ефективно і щоб не було того розколу? Щоб не було розколу. Ну, дивіться, зараз, наприклад, оця частина населення, яка підлягає мобілізації, да, вони зараз жорстко реагують, тобто там розказують, там, як там відшивають ЦКшники, чи навіть там б'ють навіть, да, фізичну якусь силу, там розказують і гордяться, там, чи перерозказують як хтось. Ну, я вважаю, це ну, дно, по-перше. Це з чиєї сторони? Дно зі сторони тих, хто має бути мобілізований.
ми живемо в країні, є в нас обов'язки під час війни, і це залежить наша нація від цього. Вони думають, що там відтягнуть якось чи ще щось. Я просто цього не розумію. Руслане, ти згадав, що ти завтра відбуваєш. Угу. От якщо порівняти, як це було влітку 22-го і зараз, тоді ти ще не знав, як буде, зараз ти вже знаєш, як буде. От наскільки відрізняються ці відчуття? Ну, зараз, наприклад, я розумію, що я набагато досвідченіший, я маю досвід, тобто я буду реагувати правильно на якісь події там, але і дуже негатив в тому, що я розумію, що може статися і як. Типу, є ця така укольчик такий, скажімо так, душевний. Але мені здається, що просто зараз час нашого покоління, я думав, що наше покоління, це 90-х, я думав, що вони нормальними будуть, якщо чесно. Ми просрали, можна сказати, свою якось, правильний цей розвиток, це відношення до корупції, відношення до майбутнього, до розвитку, є збільшився відсоток там від батьків, наприклад, моїх, скажімо так, порядних, нормальних людей, які хочуть внести якийсь порядок в країну. Я надіюся, що там оці, в кому там 20 років, 22, це вони вже будуть набагато кращими, ніж ми, і вони винесуть нашу країну наверх, а наше покоління має вибирати, це, щоб вони це зробили. Діти знають, що ти відбуваєш уже? І куди? Там проскакували, що там я поїду. Але я не буду там прощатися, там терапери. Взагалі в бригаді у нас є така штука, що ми не прощаємося. Якщо хтось їде кудись-сюди, то ми не робимо. Всі удачки, удачки. Перші там 2 місяці з собою в голові, це от. Я не знаю, хто як говорить, я це називаю паяє. Коли паяє зсередини тебе дуже сильно, то от мене перші 2 місяці це питання хвилювало, потім я місяць змирився з цим, а потім я 2 місяці відходжу чи доходжу до того моменту, що мені треба це зробити і це від серця відірвати, це життя нормальне таке знову. Для хлопців, які приїжджають в відпустку, і, мабуть, так само і паяє, і різні процеси відбуваються. Ох, дуже паяє. Їм треба встигнути все зробити, що вони хотіли, і оцей крайній день, наскільки їх на 10 днів відпускають, ох, як тяжко дається. Це не гірше набагато, ніж йти, наприклад, там ТЦК, учебку їхати, це ще гірше, бо вони вже розуміють, що їх чекає. У мене було в липні, мене якраз поранили зразу після відпустки. От мене на 10 днів, я ще 3 дні повоював і мене отримав поранення. Руслан, а от є чітка впевненість, що от тоді-то от точно вже все буде добре? Або просто, що от я йду, але впевнений, що все буде добре? Ох, важке таке питання. У мене воно постійно є. Що точно буде добре. Але от оці, скажімо, геополітика і новини, і там з Америки, вони трошки покалують, скажімо так. Але я впевнений, якщо ми як нація, будемо разом, реально, я розумію, що є там відсоток там людей, які там їм пофіг там і так далі. Але в загальному ми як нація, ми можемо справитися і маємо справитись, бо просто нас нема варіантів. Нас реально нема варіантів. Просто люди, багато хто не розуміє, що відбудеться, якщо вони зайдуть сюди, прорвуть. Не буде, вони думають, що там, от як в Маріуполі, там, знаєте, то квартири продають, там, розрушки називають вони. Вони там дешево коштують розрушку, а потім, коли встановлять, і вони отак і в нас будуть вони продавати наші квартири. І це ще дуже добре, якщо будуть хазяїва живі. Руслане, будемо вірити, і що
якраз такого не буде завдяки таким, як ти, завдяки таким, як твої побратими. Дякуємо за все, що ти робиш, і чекаємо якнайшвидшого повернення. Дякую щиро. Дякую.